Вітаємо всіх, вітаємо, вітаємо, дорогі наші глядачі і глядачки. Вітаємо з Вінниці З Харкова. і з Харкова наш улюблений Віктор, якого про нього часто запитують, і сьогодні він з нами на початку буде і помахає, вже помахав рукою. Так, тобто це свідчення, що все добре. Ми сьогодні будемо говорити про кіно в СССР, взагалі про кіно. А я Кіно, хочу... віно і доміно, як то колись то казали. Доміно я не можу. Ну, в моєму оточенні доміно грали там хіба Ні, що ні, ні, діти. це був такий сталий вираз кіно, віно і доміно, як все, це повний опис був. Тому ми, значить, ти не грала в доміно, я бачила, я грала і бачила доміношників, але ми будемо ні про віно і ні про доміно, а говорити про кіно, про те, як діти, ми підлітки і дорослі дивилися, і які, як саме, і які фільми були популярні в Совку. Я не грала в доміно, і якби це почула моя баба, що десь там хтось у вільний час після роботи грає в доміно, вона б сказала, що то дідоводи. Тому що город був, слухайте, який вільний час, один Ну, вихідний. очевидно, да, що це була міська забава. І шуруй на город, а в селі ніякого доміно я теж не пам'ятаю. Можливо, це відбувалося ввечері, не ввечері, ввечері, взимку, коли не було городніх робіт, можливо, люди там щось Ну, і щоб доміно. люди грали в доміно, мав бути головний атрибут стіл во дворі. У вас, скоріше за все, не було комунальних столів во дворі, тому що це в багатоквартирних, ну або в кварталах, значить, де збиралися особливо робочий народ, там ставився, значить, у дворі стіл, на якому, значить, забивали козла, тобто грали в доміно і при цьому бухали. Ну, ми не об этом. Ні, ну в нас був стіл, але як до чого? Що в селі доміна не було, а кіно в селі було. Розумієте? Тобто кіно було влітку, взимку, круглий рік. Я розповідала про бабів і дідів, про село. Я розповідала, як мій прадід вибирав місце для клубу, щоб його онучці, моїй мамі, було близько ходити. Ходити в це ж кіно і ходити на танці. І я ще пам'ятаю цей сільський клуб. Там були такі гарні мальовані афіші. І, звісно, там могло не бути дороги до цього села. Було то таке. Автобус туди теж не ходив. Могло пропадати світло, і тоді були проблеми з довезенням хліба. Ну, хліба як їжі, буханочки в оцих хлібах з довезенням. Якщо влітку, я пам'ятаю, був дощ, то могло там тиждень чи два, значить, нема дороги, до села не можна приїхати, хліба не довозять, врешті на якусь підводу вантажить цей хліб і його везуть. Але Ну, кіно тому було. що Владимир Ілліч Ленін когда-то сказав, що головним іскусством, найважнішим іскусством для нас є кіно. І тому з вами Совок Довбаний номер 54. І найперший переказ про те, як мої предки побачили кіно, він пов'язаний якраз з Владимиром Іллічем Леніним. Коли я в дитинстві приставала до своєї бабусі, що бабуся, розкажи, що було, як мама була маленька. Я, звісно, хотіла, щоб вона мені розказала оті перекази, які я смутно чула, хто кого там бив, розкуркулював, зрадив і так далі. Но бабуся розуміла тайний ход моїх мислей, і мені розказувала про своє дитинство і про те, яке було дитинство моєї мами, вже якісь такі прості дитячі історії. Одна з цих історій була про те, як моя бабуся вперше в кіно йшла. І я пам'ятаю, що їх зібрали всіх дітей з тієї сільської школи, зібрав їх учитель. Вони йшли довго, переходили через якийсь місток. Чомусь мені запам'яталося, що їм треба було перейти через якусь там річечку. От, і дійшли вони в якесь там третє село на це кіно, і там показували Леніна. І бабуня моя, вона казала, що до того вважали, в селі вважали, що Ленін з рогами. Розумієте? Вони вважали, от конкретно селяни. Вважали, що оця людина, якій поклонялася вже вся есесерія, і я вже як піонерка, діло Леніна, будьте готові, тралівалі. А тоді, в 20-ті роки, 30-ті, в селі, поки в кіно не побачили, вони вважали, що він з рогами. Тобто вони вважали, що це нечиста сила абсолютно прийшла і оце творить. І тут Ну, це моя правда, бабуся... нечиста сила, правильно вважала, що я б сказав.
от і бабуся в кіно, значить, їй показали цього Леніна, що він без рогів. Вона видно, це для неї був такий якийсь шок, що вона запам'ятала, що вона дитиною це побачила, що він же ж без рогів, він така людина. І саме тому я думаю, Ленін хотів, щоб це кіно було важнішим із іскусств, тому що він хотів переконати, що він в принципі нормальний. Хоча, ну я не знаю. Ні, ну я думаю, що справа в тому, що кожен тоталітарний режим, починаючи з Совка, потім нацистська Німеччина, потім Північна Корея і так далі, вони всі вважають, що кіно головне. Чому? Тому що це головний і найбільш надійний спосіб промивання міських населення. Абсолютно більшість інформації ми отримуємо через що? Через очі, ну тому і це важливо. Елемент, значить, промивання мізків. Це було відомо і зрозуміло ще на початку ХХ століття, і особливо це зрозуміло зараз, коли ми вже побачили, як всякі фільми впливають на людей. І ми будемо говорити. Ми з Оксаною познаходили якісь артефакти нашого дитинства. Оксана, покажи, що ти знайшла. Я знайшла взагалі таку унікальну річ. Слухайте, я так багато цінних речей в своєму житті викинула, випадково втратила. Ну, я маю на увазі цінних, які мають цінність грошова. А от таке у мене щось лишилося, і це мій, воно називається зошит для всяких всячин. І якщо подивитися на екран, от я показую. От, дивіться уважненько, бачите? Це барвінок. Це барвінок, це вирізка з журналу Барвінок. Очевидно, там була якась книжкова така поличечка, і я, ну, це такий, знаєте, блог тільки в паперовому вигляді. Коли ми говоримо, що колись блоги це щоденники в електронному, тепер я кажу, що це був блог радянської дівчинки за 80-ті, 81-ті, 82-ті, 83-ті роки. Де я писала про кіно, писала про книжки, писала про якісь події життя. Ну, тобто, там він спочатку такий, знаєте, навіть така якась у нього структура, що от я тут пишу про книжку, наприклад, то я ще пишу, дивіться, як вколішу, назва книжки, автор, що сподобалось. А тут, крім книжок, я писала і про фільми, які я бачила. Ну і виписувала, робила картинки з цих фільмів. Бачите, де я брала ці картинки, щоб люди більше любили кіно, щоб люди більше любили телевізор, то в СССР було багато таких різних видань, які стимулювали людей дивитися і кіно, і дивитись телевізійні програми теж. Тому що в мене тут якісь вирізки, це очевидно, я брала з такої газети, яка називалась «Говорить і показує Україна». Це був такий тижневик, де була програма телевізійна і де були розповіді про всякі фільми, вистави, ще щось таке. А ще були такі журнали «Новини кіноекрану», і був такий російськомовний журнал «Совєтський екран». І я любила ж дуже читати, в СССР читати, ну, не було ні про що. Читали ми якісь, переважно, це були якісь шпигунські цікаві, чи про того ж Леніна, чи ще щось таке. Книжок в мене було обмежена кількість. Я їх постійно прочитувала і перечитувала, і коли в мене заводились якісь кишенькові гроші, бо це в СССР теж я в такій сім'ї була, що в мене не було прям такі кишенькові гроші, щоб я могла, то я ходила в кіоск і купляла ці журнали «Новини кіноекрану». Це не просто було. Якщо там була фотографія якоїсь гарної акторки чи актора на першій обкладинці, то цей журнал дуже скоро забирали і потім чіпляли ці фотокартки і чіпляли на стіну. Але я там читала про фільми, а далі такий був ланцюжок. Я там читала про якийсь фільм. Ну, ще коли я була, наприклад, в цьому ж 81-му році, я в кіно сама у Вінниці піти не могла. От коли ми жили в маленькому райцентрі, то я там ходила сама в кіно. Це батьки мені давали 10 копійок і казали: іди, дитино, з подружкою чи ще щось таке. І навіть були такі спеціальні абонементи на канікули дітям добровільно, примусово, щоб діти дома, Боже борони, від радянської влади не відчепилися. Їм роздавали всім, і треба було купити ці 10 квиточків на 10 днів, наприклад, зимових канікул. І кожен день на 10 ранку чи на 9 ранку ходити в кіно. В школу не йдеш, але треба йти в кіно.
І це я пам'ятаю, що вчителька приносила ці абонементи, і це практично всі їх купляли. Всі їх купляли. Ну, якщо хтось не хотів, то це прям було щось таке, що ж ти не береш ці абонементи. А що з ними траплялось далі? Перші 2 дні я все кіно ще ходила. Там були різні фільми. Міг бути фільм «Казка» якийсь, міг бути такий фільм якийсь радянський. Якщо фільм «Казка», це був хороший варіант про принцесів. Якщо це був якийсь фільм радянський, це був трошки гірший, він часом міг бути там сумненький, але теж. А на третій, четвертий день я розуміла, в чому тут пастка. Так у мене ж канікули. Я 6 днів ходжу до школи, неділя в мене один вихідний, і тут в мене 10 днів канікули. І я кожен день вранці маю кудись іти, як у цю школу. І зазвичай в мене ці квитки в початковій школі, коли були, вони залишались невикористані. Тобто це була така чисте фінансування кінотеатру за рахунок всіх батьків нашого містечка. Цікаво, що я навіть ніколи так про таке не чула. Ну, тобто, в моєму оточенні такого не траплялося, і може, що у нас не треба було кінотеатри стимулювати, не знаю. Ну, у Вінниці я це теж пам'ятаю вже так менше. Я, чесно кажучи, у Вінниці пам'ятаю, як нам давали квитки на театральні вистави новорічні, а от оці штуки я щось менше пам'ятаю. А в Немирові це було ніби так, ну, традиція така, що перед канікулами всім дітям роздають ці абонементи, щоб діти вдома не сиділи, а ходили в кіно. І я ж кажу, що це головне було, щоб діти не сиділи вдома. Коли я спілкувалася зі своєю приятелькою в Словаччині про це, як у них було в часи СССР, то вона казала, що а в нас по неділям показували гарні цікаві казки, щоб діти до церкви не ходили. Дуже-дуже цікаво, але ти знаєш, абсолютно інший досвід. Я знайшла іншу тетрадку. Ця тетрадка називається «Альбом друзів». А він був, значить, звісно, що все російською, тому що всі ці друзі, принаймні, я так думала, що вони російськомовні. Мені 13 минало, і я робила соціологічне дослідження. Насправді, тут були всякі питання. Ну, це було популярно, але я конкретно робила статистику, Пам'ятаю, як є мене таке, вчили. чи Да, і анкета тут, називалась, да, анкета. ні, це саме А альбом, альбом? А да, в це нас інше. анкета. Ні. Анкета казали. Ну і один із питань було таке: напиши свій найлюбіший анекдот, просьба писати анекдоти без пошлятини. 13 років без пошлятини не вийшло. Читаю перше. Ха-ха, сказав Фантомас, виходя із спальні Бріджит Бардо, не знімає, і знімає маску її мужа. Ха-ха, сказав комісар Жуф, виходя із спальні Бріджит Бардо, і знімає маску Бріджит Бардо. Цей похабний, безумовно, анекдот. Він повністю на кіно, значить, побудований, тому що, значить, Фантабас і комісар Жуф – це персонажі дуже популярної серії французьких фільмів про Фантомаса, які йшли в кіно. Ну а Бріджит Бардо була дуже популярна, вона ще жива, наскільки я пам'ятаю, значить, французька акторка, яка теж фігурувала і це, щоб ви розуміли, писали 13-річні діти. Да, безумовно. Коло мого спілкування не могло включати людей, ну якби найближчого, які би дуже сильно від мене відрізнялися. Але сам факт, що 13-річні діти, причому ця дівчинка, значить, писала. І це не єдиний анекдот із кіна, інше кіно. Карлсон прилетів до своєї дівчинки і почав робити діло. Вдруг роздався дзвонок в двері. Дівчинка пішла відкривати двері, а Карлсон випрыгнув в вікно. Заходить муж і говорить: а що це за штаники с вентилятором? Теж, значить, мультики про Карлсона. Є якісь анекдоти про ковбоїв. Звідки знали ковбоїв? Із ковбойських фільмів, які теж у нас були. Ну і такі якісь «Колобок повісив». ГДРовські фільми, щось я пам'ятаю Так, про ковбоїв. ГДРовські. Ні, то були не про ковбоїв, то були ГДРовські фільми, були про індійців. Індійців. Гойка, м'яйте ж різні. А про ковбоїв були, в тому числі, і доходили фільми, ці італійські, ці спагетти-вестерни деякі доходили. Були фільми про ковбоїв мексиканські, як не дивно. Але ще один анекдот звучить так: Котовський розчосується. Звідки знали про Котовського? З кіна про Котовського. Значить, анекдотів теж було багато про Котовського. А я пам'ятаю цей анекдот, в якій кишені носив Котовський розчоску. Був такий анекдот. Ну, Не анекдот, це запитання таке було.
Да, але також прибігає Петька к Василію Івановичу, ну, тобто Аню О! Шипаєву, але це теж анекдоти всі побудовані на фільмах. Тобто діти пишуть улюблені анекдоти. Цікаво, що я в цьому питанні, який нічого від себе не писала. Тобто я навіть не можу зрозуміти, що я тоді любила, але я зафіксувала все це для моїх подруг і друзів. А далі є, звісно ж, любимі кінофільми. Як ви думаєте, який фільм вийшов на перше місце, 78-й рік. Оксана, як ти думаєш, який фільм абсолютно вийшов в лідери в той момент? Я не можу сказати Ти його 78-й бачила рік. однозначно. Розумієш, тому що я в 78-му році я була десь в 2-му класі чи 3-му класі. І кіно там, взагалі не можу сказати, що дорослі дивилися. Я в 78-му році, в Називається мене... «Дорослі» дивилися, мені 13-й було. Ну, ти була дуже доросла людина Да, ну для мене, да, в так. такий час, да, 5 Да. років ви тоді Да. І грінпа, я так. собі, мені, в мене в той момент такого як улюбленого фільму не було. Я любила Штірліца. Це був телевізійний фільм, Ну, це тут був. трошки є Штірліц, але перше місце ви зайняли в «Бой ідуть одні старики». І що найцікавіше в этом, тобто у моїх друзів хороший смак був, розумієте? Я дивилась Да. цей фільм, Ну, дивилась мало цей того, що телевізійний це фільм. реально хороший фільм з реально хорошими акторами, і взагалі перший фільм, в якому якось понад цензуру «Червона калина» проїхала. Значить, в этом самому. І фільм, в принципі, український, дуже український по духу, по всьому. А друге місце зайняло, що «Три мушкетери», і що називали «Чотири мушкетери», три серії. Я не пам'ятаю, що таке «Чотири Бо мушкетери». воно на я це дивилася. Це було два французькі фільми. Так. Один звався «Чотири мушкетери», а другий звався «Четверо проти кардинала». І О, вони йшли точно, один за точно, другим. Я точно. це Да, дуже тобто, сумнівалася. дивися, вони тут не називалися вот эти фільми, значить, совєтські, називалися, значить, французькі кінофільми. І що цікаво, що ну, називали чоловіки. Дуже мало називали якісь совєтські фільми. От этот «Бой ідуть одні старики». Тільки одна людина назвала «Іронію судьби», слава Богу. «Двоє служебний роман», «Троє 17 мгновень весни», ну а решта там всякі там «Картуш», це все ті «Жил-був поліцейський», «Мама», «Мстителі», я взагалі не знаю, що це таке. Всі фільми індійської кіностудії з Радж Капуром, а також всі французькі фільми. Блін, тобто «Італіянці в Росії», це був такий спільний фільм «Пригоди італіянців в Росії», там італійсько-совєтські фільми, от його дуже багато згадували. «Жандарм жениться», що цікаво, «Жандарм», значить, «Все про війну», кінокомедії, «Некоторые про любов». А також какой-то «Безумний день» і «Женитьба Фігара», і «Дощ смиває всі сліди», це, по-моєму, шпіонський фільм. Значить, я взагалі не знаю, «На полпути к вершині», поняття не маю, що це. І слідство ведуть знатоки, до Ти речі. знаєш, От, от з твого дозволу, я прям згадала, давай, як я давай, так. пішла на дивитися цих трьох чотирьох мушкетерів і кардинала. Да. Ми тоді вже були у Вінниці, вже не у містечку. Ми були у Вінниці, ми жили в такому районі, який називається Старе місто, Старий город. І там був приватний сектор і кінотеатр. І от якщо в цей кінотеатр так просто прийти на якесь кіно, то там було, може, третина залу. А були фільми, на які прямо ми стояли в черзі. І мені здається, що це були ці чотири мушкетери, чи що. Ми пішли з подружкою, і я пам'ятаю, що ми стояли в черзі. Ми стояли в черзі дуже довго, дуже довго. І моя подружка пішла, нагло сіла на лавочку, а я стояла в черзі. І я їй пару разів казала, що може ти, значить, замість мене постоїш ти? Вона казала, ні, я не хочу. Врешті я психанула, пішла звідти, і ми в той раз не попали, і дуже-дуже посварилися. Бо якби вона казала, ну я ж чесно сказала, що я не хочу. Але потім батьки, видно, зрозуміли, і мої, і її, що ми дуже хочемо на це кіно. А в чому була проблема? Що там був якийсь вечірній сеанс, тобто на денний сеанс ми самі могли прийти. Ну, а на 7 годин вечора хто ж там дітей пустить, коли це темна пора року, старе місто, знаєш, урки всякі і так далі. І з нами пішла їхня мама.
І я пам'ятаю цей фільм, і чого я дуже запам'ятала, тому що там були такі сцени, як ці мушкетери і гвардійці між собою б'ються, і щось їм штани чи раків запихали, чи ззаду ці штани, значить, якимось гачками їм, значить, ці штани розривали. І врешті ці штани падали, вони дупу прикривали і бігли кудись. І от ця мама, яка пішла з нами, вона ж не знала, що там будуть показувати голі дупи. Ну, буквально, буквально. Я пам'ятаю, що вона потім дуже довго, коли мова заходила про цей фільм, вона казала: "Ой, які в них були рожеві жопки". Які були рожеві жопки? Я абсолютно не пам'ятаю ці фільми, бо йдуть одні старики, я, звісно, пам'ятаю. Фантомаса, мені чомусь не подобалося Фантомаса, не знаю абсолютно. Але що ще я хотіла сказати? Тут є ще питання, любимий вид іскусства. І що ти думаєш, перше місце зайняло? Ну, кіно? Кіно, звісно, а друге театр. Тобто, все-таки, ну, мої друзі, і тут цікаво, що тут окремо була любима телепередача, тобто кіно і телепередачі розрізняли. І що дуже цікаво, в кінці я навіть зробила ще, як пов'язана, значить, от статистику, причому написала, от какую-то, бачите, як я люблю, значить, А я палець. теж таке робила, до речі, з такими Так, дід. журнальчиками. І Ну, що у нас вийшло, так. робила. Що найпопулярніша книга, ну, яку згадував, це «Три мушкетера», причому абсолютно безальтернативна. А друга – записки Шерлока Холмса. Ну, чому і присвячується саме ця картина? Я думала, що тут поставить, значить. А значить, з письменників тут теж було опитування. Найбільше назвали Жюля Верна, наступним Дюма і далі Конан Дойль. І після нього Фенімор Купер. Абсолютно всі совкові, значить, ті самі письменники, значить, вони зайняли набагато менше місця. Я навіть не знаю, хто така, какая-то Асєєва, поняття не маю, хто це. Дінка Осєєва, це дитяча Ну, можливо, книжка про да. Дінку. Какой-то Адамов, поняття не маю, От хто. Адамова я не згадаю. Я тобі можу зараз цитувати свій відгук прекрасний за 81-й рік. Зараз я його Давай, це цікаво. Я вже все розказала, поумничала. виведу на екран. Виведу на екран. Увага, увага. Так, піднімаю. Значить, дивіться, нічого тут не бачите ви зараз. Справжній блог радянської дитини, в якому вона щось пише. Так? Значить, цей блог за 81-й рік. Тут навіть вище є написано, що це якесь 21.02.81 року. Я підозрюю, що я була, очевидно, дома хвора, тому в мене був час писати. Значить, тут у Чорних лицарів мої цитати Юрій Дольф Михайлик. Дитина пише: "Вчора ходили на пірати 20-го віка". Як зверни увагу, я писала все українською мовою. Ну, як я могла в СССР взагалі вижити навіть з цим щоденником українською мовою? Ну, це взагалі, ну я була там, біла ворона вже біліше не було куди. Чудесне кіно. Найбільше мене вразила мужність наших радянських людей. Почекай, де там радянські люди? Слухай далі, це радянський фільм "Темнати" і "Життя піратів", які, що тут у мене написано, і "Життя", які стояли на тій стороні, яка перемогла. Пірати, там були якісь пірати, очевидно, які десь перейшли на нашу сторону. Сергій, один із чоловічих, головних героїв фільму, рятує всю команду і не раз. Там був такий каратіст якийсь чи щось таке. Сподобався мені Стеценко, який на піратове, хто відповів на свистуючий сонячний круг? Хто Боже, хто? що це, блін? Я взагалі не пам'ятаю, слава Стеценко Богу. Ігор Михайлович, 59-го года рождения, русский моряк. Господи, ти не пам'ятаєш Йо. цього фільму? Це була одна з найбільших. Я, по-моєму, як це, щасливо уникла. У 81-му році я би, як це, і навіть під примусом не пішла б на таке кіно. Слухай, це була одна з найкасовіших радянських, як це назвати, така книжка з пригодами, блокбастер чи що, як його правильно назвати, значить, цю книжку. Хіт продаж, я б Ні, сказав. не хіт-продаж, а сюжет, коли про піратів і цих, і там були пірати,
І, значить, наші люди з цими піратами, який сюжет був такий, що мирно пашущий совєтський корабль, я жартую, іде він, значить, бачиш, оце ще одна Ой, сторінка. божечки, да, Це блін, це ж капітан, не це бачу. оцей Да. капітан, я захоплена його Да. мужністю. Офігеть. От, і наша людина. По-нашому понімаю. А що там написано? По-нашому понімаєш, не понімаю. Ні, значить, Щось... там був такий, Прочитай, прочитай все. такий епізод був, що коли ці пірати захопили цей радянський корабель, звичайно, мирний, коротше, мирний абсолютно, то вони стали питати, допитувати всіх. І вони там дуже мучили якусь одну дівчину, яка була чи то кухарка, чи що. А другої був такий шок, щось таке. І вони її питали, ну, вона поранена була, і вони її питали, що. Ти по-німецьки понімаєш? Вона не понімала, а по-французьки не понімаєш? А вона от якби не понімаю. І вони, значить, так роздратовано кажуть: "Ну від чому та тебе в школі учили?" І мені страшенно, знаєте, страшенно це подобалось, що от так вони такі прості, такі русські моряки. Я пишу це Которые українською ничего не мовою. понимают, их ничему в школе не учили. Прекрасно. Да, в школі мов не знають. І Ну тут да, и этим такі горжусь, и этим горжусь, Оксана. і этим горжусь, і це їм рятує життя, що вони ж не понімають по-німецьки, по-французьки. Бо якби понімали, то може щось би розказали чи ще щось. А так вони кажуть, не понімають. І ті дивуються, але ж у совєтських собственна гордість Ну на так. борту, да, смотрим свисока. І от я пишу: це фільм не про піратів, а про радянських людей. Ну, бачиш, як я час скажу. Це не Ну, про піратів, це правильно, да, про радянських правильно, людей. правильно діагноз поставила Оксана. Про їх дружбу і вірність. Так от, зверніть увагу, що це був один оцих таких стиль, я не знаю, як це напрямок в радянському кінематографі, який перейшов плавно в російський кінематограф, коли от ідуть русські, всіх, значить, розкидали, і ніхто їм нічого зробити не може. Оце ж був і цей фільм, що він був, ну, дуже касовий. Його дивилися там, я не знаю, десятки мільйонів людей, і він зібрав дуже багато в прокаті, і це треба було теж там стояти в черзі, щоб на нього попасти. Я тебе скажу інше, я згадала, що зібрав багато мільйонів прокаті і на що стояли черги. Тут хтось його згадує. Це ж я дивлюся, этот, ну как бы не найпопулярніший, наприклад, Зора. Ну, О, це ми про різний час говоримо. Ти кажеш 78-й рік, а я а кажу потім була 80-й. продовження теж про Зора, була маска Зора і так далі. Це от в ті роки. Значить, безумно популярними були мексиканські фільми. Значить, Єсенія був фільм, який я благополучно не дивилася. Значить, на них стояли черги. Я дуже мало бачила черг, значить, в Харкові в кінотеатрах. Я не можу сказати, що це, але на ці тижнями стояли черги. Тижнями просто от я жила, я називала це придворним кінотеатром. Невеликий кінотеатр називався Харків. Ну, два зали там по 40 місць, мабуть. І туди тижнями стояли черги на от це саме Зора, маска Зора, легенда Зора і так далі. І це було Ти знаєш, безумно. що у мене нема тут жодного фільму іноземного фільму в цьому. Дуже цікаво. А вам що, їх не показували? Ну, дивися, це був 81-й рік. От, тобто, я була 4-5 клас. Я І ще, розумію, тобто, да, це не іноземною мовою, вони ж були дубльовані. ні, вони були всі дубльовані, але я в цей щоденник не записала ні Віту й Гіту. От я Дуже дивилась Віту й цікаво, Гіту. дуже Чи цікаво. ще якийсь фільм? Мені я його потім докладніше, тому що ти ж бачиш, я про ці фільми я писала прям відгук такий. От це справді блог такий, де я Так, писала може, свої вас, враження. Оксана, а може, вам це завдання давали таке робити? Ніхто нам не давав Не такого давав? завдання. Це було моє бажання це робити. На це стимулював мене мій дідусь. Але вже після того, як я це писала. Ну, десь років через два він подарував мені таку товсту книжку, якийсь амбарну якусь книгу, і каже: "Ти тут записуй, що в тебе в житті трапляється". Але я до того вже писала, я починала це робити з початкової школи, тому що в мене була така ідея, що писати це ніби
моє життєве заняття, хоч мені в житті, ну, далі не Ну, я теж склалося. в якийсь момент хотіла бути письменником, не знаю, але записувала чужих, розумієш? Ну, бачиш, а я сиділа, писала своє, А. ти мене прям. Я щось думала, що багато людей це робило теж. Мабуть, робили. Давайте прокоментуйте, будь ласка, хто писав щоденники в коментах у нас до Савка, і не забувайте на нас підписуватися. Я бачу, все більше людей підписуються на наші Савки. Отам от десь натискаєте, десь отам от. Підписатися, підписуйте, щоб більше бачити Савку, і пишіть, як це було у вас. Було, як у Оксани, блоги, тобто щоденники, чи от ці анкети, які, наприклад, робила я, чи ви робили щось інше. Я не скажу, до речі, що в мене прям так виходило щоденник, що в мене там прям багато записів. Я завжди себе картала, в мене був такий перфекціонізм, що ж я мало пишу. Але я помітила тоді, що в мене були просто якісь дні, і дуже часто це бувало, коли я була хвора, наприклад, в школу не пішла, в мене звільнялась голова, і я сиділа і прям писала про фільми, якісь події, про подружку, там, про те, що в школі відбувається. Деякі я там писала, мені зараз взагалі соромно прочитати. І з одного боку, я думаю, Боже, яка я дурна була, Боже мій, який стид, який стид. А потім мені стає так себе шкода. Я думаю, Боже, оця радянська дитина, яка щось хотіла дізнатись в цьому житті, вона це все записувала, але можливість в неї була «Чотири мушкетера», французький фільм там, і «Пірати ХХ віка». І, до речі, тут що є ще? Тут є кілька черненьких таких творів про Леніна і партію. У нас була тоді вчителька, це може якось окремо треба буде його почитати, яка дуже вчила нас писати твір-мініатюра. От даємо вам 5 хвилин, напишіть про що завгодно. От. І я знайшла там кілька черненьких, як піонери, рішення з'їзду, там якісь патріоти з Сальвадора і там Палістини, щось таке, якийсь такий бред, що я не можу навіть зрозуміти, де я це знаходила, але в мене це було. Але ж я кажу, що я тут не бачу іноземних фільмів, описаних в принципі, хоч я пригадую, що я їх дивилася, але дуже мало порівняно з радянським. А книжки, я писала відгуки на книжки, які були не радянськими авторами написані, але, звісно, у нас перекладені. І в мене тут дуже багато шпигунського. От в мене тут є опис, відгук на фільм «Подвиг розвідчика». Я приблизно десь в цей час, рік плюс-мінус, я подивилася цей фільм «Подвиг розвідчика», і мені дуже цікаво, що я писала, що фільм присвячується радянським розвідникам. Дія відбувається у Вінниці. Ну, ми вже були у Прекрасно. Вінниці. Дія у Так. Вінниці. Розвідник Олексій має завдання знати все, що стосується ставки Гітлера. Залишається він без радиста. Якусь дівчину запеленгували, але вона передає шифровку і спалює її в ту хвилину, коли до кімнати заходять німці. Ну, що мене вразило? Другий радист Гестапо. Та все ж розвідник виконує завдання. Він бере в полон німецького генерала, садовить його в машину і везе. І генерал каже: «Да куди же ви мене везете?» І Олексій відповідає: «В Москву». О, Боже, тобто ти готувалася стати кінокритиком? Ні, я готувалася стати письменницею. Сценаристкою? Так, ти знаєш, в мене були ідеї стати режисеркою пізніше якось, бо я не могла зрозуміти, куди я маю причепити оце своє бажання записувати ці фільми. Але зверни увагу, що я записала, який епізод. Який епізод на мене найбільше емоційно справив враження? Оця загадочна руська душа. Куди ви мене везете? В Москву. Слухайте, Прекрасно. у Вінниці. У Вінниці він бере в полон німецького генерала і везе його в Ну, Москву. логічно, а що? Всі дороги ведуть в Москву. В Савку всі дороги вели в Ну, Москву. так, ну, я розумію, що там по логіці цього генерала мали би посадити на якийсь літак, який мав десь сісти в лісі під Вінницею, де була ставка Гітлера, де під кожним кущем стояла охорона, мав прилетіти літак під Вінницю, забрати цього німецького генерала, через окуповану територію і лінію фронту доправити його у Подожди, Москву. подожди, то що там дуже складно, там лінія фронту. Ти що, не пам'ятаєш, що совєтських людей в історії і в картах забанили? Ну, забанили, так, але я кажу, що в мене думки не виникало. Я подумала, Боже, як він класно сказав, я візу вас в Москву, Так, так, візу так, так. вас в Москву з Вінниці до Москви поїздом Жмеренка-Москва треба було їхати 20 годин.
20 годин. Угу. По території, яка не окупована, але в радянському фільмі люди дивились, і в мене не виникало навіть думки, що він цього генерала до Москви довезе. Мені тоді було там 11 років, і я була абсолютно впевнена, що він довезе цього генерала Ну, до Петербурга. чудово, чудово. Але ти знаєш, я отут позгадувала ще хто. Дуже цікавий феномен, що у тебе немає іноземних фільмів. І коли от ви там от щоденники, ну яка різниця там, 78-й, 81-й, в цьому сенсі нічого не Ні, ну змінилося. вік в нас трошки різний, все-таки. Ну, Ну, хорошо, 11 і 13 років. Страшна різниця, блін. це цілий Окей, провалля між нами. все одно, я впевнена, що всі ці діти, і я теж, і в 11 років ходили на зарубіжні фільми. Просто от як різниця, якби, ну, можливо, про що оточення. Але що тут є любимі кіноактори? Я можу просто понаговорити прізвища, а ти, може, щось згадаєш про них. Ну, вийшов самий любимий Боярський, ну, тому що О, Тримушкевич, да. А конечно. другий з невеликим, значить, відривом Миронов. Я його теж дуже сильно любила, Андрія Миронова. Ну і далі, значить, а далі йдуть якісь Барбара Брильська, третя вийшла. Ну, тому що, мабуть, іронія судьби. Я з трудом пам'ятаю, де вона ще була. А також такі хороші, значить, як Биков. Биков, слава Богу, ну, оскільки бо йдуть одні старіки, вийшли, то й багато Бикова, слава Богу, що хоч є якісь хороші актори. Є Ріна Зелена, яку багато згадували. Ріна Зелена, та що це? Шерлок Холмс, якраз тільки що Ні. появився. А що? Буратіна, Черепаха Тортіла Почекай, була той і момент, тут, такою по-моєму, Буратіна був, собою. по-моєму, в Я 70-х. була. Треба подивитися, якого року, здається, Буратіно був пізніше. Ні. Буратіно був, коли я була в початковій школі, тобто на той момент він вже мав Ну, появитися. справа в тому, що тут Шерлок Холмс згадується, а Буратіно ні. Подивимося. Ну, Леонова багато згадують, мабуть, Крамара, пам'ятаєте, такі. Леонов і Крамаров – це оці, як вони звуться, джентльмени удачі, був А, такий не фільм. тільки, їх багато де було, їх не згадують ніхто, до речі. А, і ще оце «Мертвої з косами стоять, неуловімі мстителі», там, Так, по-моєму, Крамаров був, да. так? Ну, звісно, оскільки це Харків, то згадували Гурченка доволі багато. Такого якогось Рибнікова, я навіть не знаю, хто такий Рибніков. Рибніков – це якийсь популярний в 60-ті чи 50-ті Так, був. значить, згадували, звісно, що, але тут в основному мало жінок, в основному чоловіки, що цікаво. Значить, і кого ще, значить, А Арго. запитання в тебе як? Любимий актор чи акторка? Ну, яка акторка? Тоді не вживали фемінітивів, але є тут і, значить, і актори, і акторки, просто більше називали Терехова, не пам'ятаю, хто це абсолютно, значить, Яна Поплавська, Це навіть. красная шапочка. Если Ой, долго, блін, долго, да. долго. Ой, Господи. Да, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Маргунов, значить, Тихонов, звісно, Штірліц уже вовсю був. Ну, Какой-то... я подумала, оця Да. шапочка, яка, якщо довго-довго можна в Африку прийти, Так. так це ж прямо цей розвідчик, який везе в Москву з Вінниці. Якщо довго Так. їхати з Вінниці в Москву, можна довести Дивися, німецького тобто, генерала. що дуже цікаво вийшло. Вийшло, що ти якби шукала, ну, діти шукають незвичне, да. Щось, чого нема навколо. Ти шукала шпигунів, а я і от ця моя невелика кола із 21 опитуваного, вона нерепрезентативна виборка, шукали за рубіж. Шукали щось, так сказати, зарубіжне, дуже активно, що цікаво. Так, і я вже зрозуміла, чого в мене тут не було закордонних фільмів. Тому що я ж така була ще слухняна дитина, і в цих всяких газетах, піонерських, комсомольських, розказували, що нєфік поклонятись перед Западом. Це ж був 80-й рік, коли бойкотували Олімпіаду, і була дуже така сильна антизахідна, антиамериканська пропаганда. І я, що джинси там не носіть, музику їхню не слухайте. Вона, власне, весь мій підлітковий вік неслася, і в мене була якась така в голові такий бар'єрчик, що це ну не варте. Не варте воно. Ну що я буду це описувати? Треба описувати про хороших радянських людей, а про якусь там Зіту і Гіту.
варто, це так, воно якесь, ну, нижче. Це от, я ж це партія, Ленін, комсомол Ну, і от от. бачиш, слава Богу, тут як-то у нас, мені повезло з тим самим, але тут ще цікаве питання, ким ти хочеш стати. Воно завжди було в таких опитувальниках, якби воно не... У вас було питання, ким ти хочеш стати? Було таке Звісно. питання, І звісно. на першому Наше й місце... питання було якось, що таке балет. Я пам'ятаю, якийсь Ні, такого не опитувальник було, зразу але, був. як не дивно, значить, тут на перше місце вийшла актрисою. О! Так, актрисою тут багато актрис, звісно, ніхто із них не став. Ну, я частину навіть не знаю, хто це. Я з трудом згадую, що ми ходили в театральний кружок, тому нічого не, дивного немає. Але одна дівчина, яку я не пам'ятаю, хто це, вибачте, написала слідувателем. Ну чого? Ну, це Так, таке теж можна. Не так, так. дивилася Хтось фільми. написав історикам, археологам, тобто дуже багато цікавих, значить, відповідей. Діти, от ті, от, які дивилися багато тих самих іноземних фільмів, трохи і совєтських, але більше іноземних фільмах, от хотіли стати актрисами. А я хотіла в той момент стати кінорежисером. Ну, певним міром мені сильно потім це вдалося. І ще я покажу, ти кажеш, блог. Значить, тут були і ще й малюнки у мене на. Ну, ні, весь. От дивіться, роздивіться этот малюнок. Значить, Ой, это... це якась дама Анжеліка Монпансьє, мені Нет, здавалося. это, скоріше за все, да, это какие-то, и главное, пистолет, розумієш? Тобто, А я йому малюнок чоловічий, теж хочу жіночий костюм показати. і пістолет. Це я, типа, мабуть, я з трудом пам'ятаю, що там, значить, було, але я, мабуть, готувалася, ну, там, малювати образи героїв. Так, отак от можна сказати. Я зараз покажу, у мене теж є малюнки. А ти вгадай, тому що тут не чітко видно текст. Я намагалась його зробити чіткіше. Хто такой? Хто Ну, такой, вгадуй? такой, ну, може, это автопортрет? Ні, ну що ти? Что, Анжеліка? Ні, ну яка А хто? Анжеліка? Не знаю. Значить, це ж моя ж улюблена книжка «Юдину Полі Воєн». Саме в цей час я подивилася екранізацію. Московський фільм «Далеко від батьківщини». Це Моніка, Моніка, партизанка, підпільниця Моніка, в яку закохався цей радянський розвідник Григорій Гончаренко. І в мене тут написано: Григорій Гончаренко, актор Медведів, Моніка, Зінаїда Кирієнко. Ну як, схоже на Кирієнка? Я взагалі не пам'ятаю, хто це, слава Богу. Я теж не пам'ятаю, в мене якийсь такий образ. По роману «Юдин у полі воїн» Юрій Дольф Михайлик. Але щось я це не написала докладніше про це. Я чесно хочу сказати, що мені екранізація не сподобалась. Да, ти казала про це раніше, і тобі, зрештою, словацька сподобалася більше, наскільки я пам'ятаю. Да, словацька подобалася більше, і це була моя улюблена розвага з подружкою в дитинстві. У нас була серія книжок, які ми хотіли, щоб подивитися фільм по цих книжках. Ми, наприклад, Анжеліку хотіли фільм подивитися. Ще поки ми не бачили, ми пізніше ж фільм побачили набагато, ніж ми прочитали книжку. І ми ходили і вибирали, які акторки зіграли би Анжеліку. І я пам'ятаю, що я ходила і думала, а така акторка приходила до подружки і казала: слухай, от бачила в тому кіно така акторка, от вона би підійшла на роль Анжеліки. А подружка мені казала: що, да ніяк, та вона вже стара, їй вже років 30 там. Дивись, а у мене ще є отака картинка, значить, в цьому ж, значить, соціологічному щоденнику. І це я з трудом можу зрозуміти, що це було. Зараз я отак покажу. Значить, це якийсь костюм, як бачите, от он, ну, як жіночий, а це труп лежить ну, обмальований. Я пам'ятаю, що ми гралися, ну, бачили, як в кіно, от лежить труп, його отак от обмальовує, значить, крейдою. А, Так? так, І ми так. отак, от, значить, лягали на тротуар, обмальовували крейдою друг друга, а потім, значить, спостерігали, як люди на це, значить, дивляться, тому що ідея була в тому, що люди зрозуміють, що тут лежав труп, і, значить, обмальовували крейдою, почнуть якось з цією картинкою взаємодіяти. На жаль, ніхто не реагував, тобто експеримент не удався. А я пригадую, що в дитинстві ми розігрували цілі сцени з фільмів. От я пригадую якось, що я була в такому зимовому таборі, на зимові канікули я вже була. І ми там дивилися
якусь екранізацію, якусь казку ГДРівську, чеську, словацьку, там було про принцесу і так далі. І нам настільки ця казка сподобалася, що ми сиділи потім в кімнаті, і ми цю казку розігрували від початку до кінця. Хтось там був принцесою, хтось був королем, хтось був, значить, королевою. І я дуже пам'ятаю, що королеву грала якась дівчинка, яка була умовно в 4 класі, а я вже була там в 9 класі, наприклад. От. І вона, значить, в цій ролі королеви в 4 класі, вона казала, що я би не хотіла, щоб Юліанка поки виходила замуж. Вона так молода. І я пригадую, що ми в дитинстві багато розігрували ось ці фільми, які ми Ми бачили. теж, ми Це теж, була така так, ніби ми як теж. дуже така цікава гра, але оце я запам'ятала, що ми буквально весь фільм від початку до кінця ми його програвали, і це було дуже Я захоплювально пам'ятаю, бачити. що ми розігрували якісь сцени із воєнних фільмів, гралися в войнушку, але не тільки, ну, ігра в войнушку включала ще й повторення якихось, значить, сцен. І, здається, йдуть одні старики, ми теж щось повторювали. Там біля літаків щось якісь, ми типу літаки заправляли. Ну, з трудом я згадую. Крім того, гралися теж в мушкетерів, не в конкретних мушкетерів, а там, типа, значить, брали палки, що це у нас, або навіть купували хтось ці, ну, дитячі, значить, ці шпаги, якісь пластикові, і, значить, ними фехтували. Це, причому хлопчики, дівчатка, абсолютно це було унісекс такий. Гралися якось в королі, ну, я з трудом пам'ятаю, що, але королі точно були, тому що в цьому, значить, соціологічному моєму щоденнику є питання, скільки примірно королей короновалось в Англії з тисячного года. Поняття не маю, що я тим хотів сказати автор опитування, де я взяла це питання і чому, але цікаві відповіді. Много, стільки ж, скільки і королів. Не знаю, слава Богу, пару є, не знаю. Це не моє діло, я там не була. Не знаю, скільки королей, не знаю, що, но знаю, що корона була красивая. Мене не коронували, і то хорошо. Очень много, столько, сколько и принцев, не имею понятия. Открой историю. Значит, не знаю, я в Англии королем в 1000 году не был. Значит, примерно человек 200-250. Ты что, сама не знаешь? Ну, от дуже цікаві, значить, діалоги з цими друзями, з яких я половину вибачте, не впізнаю. Якщо ви впізнали себе в цьому опитуванні і пам'ятаєте це, пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що знаходяться таким чином у нас серед глядачів Савка якісь наші, ну, втрачені наші контакти, знайомі, випадкові. Тому підписуйтеся, пишіть коментарі. Нам дуже цікаво ваш досвід інтеракції, саме взаємодії з фільмами дитячих часів і підліткових, як ви їх фіксували, як ви писали про них, гралися про них, робили опитування, гралися в ігри або намагалися їх чіпляли на повторити. стіну портрет О, акторів, да, ну, чіпляли на читали стіну, да. журнал новини кіноекрану, там Так, щось я таке. пам'ятаю такий журнал, теж я до якогось моменту його купувала, потім я зрозуміла, що там красиві картинки були, красиві картинки. Але коли я починала читати, що там навколо написано, я кинула його купувати абсолютно. Ну, тут ще були геніальні питання, типу, скільки зірок в кориті, поняття я не маю. Але отака от, да, бо що ти візьмеш з собою в космос? Тоді це було дуже, значить, дуже популярне питання, щось дуже погано, значить, відповідали, там, типу, білет по охороні природи, поняття не маю, що це мало значити, але дивися, що виходить, що у тебе рольовими, якби, да, були, або ти багато писала саме про от ці от радянські фільми, з якої причини, можливо, ти. Саме шпигунські такі, Так, саме, мабуть, щоб запам'ятати або щоб описати те, що тебе зачепило, так? Так. Тобто, ну, в мене є було пополам. З одного боку, у мене йдуть шпигуни в цьому щоденнику, а з іншого боку, у мене дуже багато цитат з книжки про Лесю Українку, дочка Прометея. У мене прям там кілька сторінок вписані цими цитатами. Україну там і так далі, Мавка Лукаш, листи з Овялі Троянди. Це була біографічна книжка Миколи Олійника про Лесю Українку, яку я
багато разів читала, перечитувала, я її брала в бібліотеці, і я дуже хотіла мати її вдома, але її купити було не так просто, її дуже швидко розкуповували, видавалося мало. Тобто, в мене було так, половинку в мене була Україна. Якщо щось, що стосувалось України, я дуже цим цікавилась підсвідомо, знову ж таки. Тобто, мені ніхто не казав так, що Оксана, треба читати там про Лесю Українку. Але я коли переїхала в Вінницю, я ж казала, згадувала, що я була як мавпочка з цирку, тому що я розмовляла українською мовою, а Вінниця була вже зросійщена по саме нікуди. І навіть в українській школі діти за мною ходили і слухали: дивіться, дивіться, вона каже на різинку гумка. Тобто, це була абсолютно, скажімо так, інша мова, і я, очевидно, десь підсвідомо шукала, де ж моя ідентифікація. У нас Так? жувачка, жувачка називали, якщо проживати на Це не резинку. про жувачку, це А, про це про, стирачку. а, про Про стирачку, ясно. стирачку. Чим ти витираєш олівець в зошиті? Ану, скажи, не задумуючись. Не Так, знаю. що таке, що витирають в зошиті? Я навіть, Забула, забула. оскільки я цим не користуюся, Ні, ну то я теж не користуюся в школі. От подумаєш, згадаєш, як ти називала те, чим в школі так, витирали? ну, не резинка, точно згадаю. Ластик, Дивися, може. пластик, Ластик. точно, Ластик. ластик, А в пластик. Вінниці казали, оце різінка, ці діти, а я казала гумка. Я І я пластик кажу, що казала. Що я значить пластик, я шукала взагалі навіть не знаю, так. ідентифікацію, шукала ідентифікацію свою. Хто Угу. ж я є така людина, Угу. яка, скажімо, ні туди не заходить, ні сюди не заходить. Зараз би сказали, що треба дитину до психолога, там ще щось таке шукати. А це був СССР. Варіантів таких, в принципі, не було. І я намагалася якось себе знайти в цих фільмах, і мене через те дуже цікавили фільми про бандерівців. У мене була просто якась така, якась така хвороблива, маніакальний такий інтерес до бандерівців. Хоча я знала краєм вуха, що мій дід, він був вбитий бандерівцями, що виявилось неправдою, і я про це вже казала. От, і я шукала в цьому журналі новини кіноекрану. Я шукала там, якщо там описували якийсь фільм про бандерівців, то я вже коли була старша, коли я вже сама ходила в кіно повністю. От, бо в Вінниці це було вже не 10 копійок, а 35, а як двохсерійний, то 70 копійок, це вже великі гроші були. От, коли я ходила сама в кіно, то я дивилася фільми про бандерівців, спеціально дивилася. І в нас у класі була дівчинка. Вона була з Західної України, вона прийшла до нас десь якийсь 8 клас чи що, і я пам'ятаю, що я брала з собою цю, боже, як її звали, Іра, і як дала Іра, пішли подивимося фільм про бандерівців. І Дуже ми йшли цікаво. з нею і дивилися цей фільм про бандерівців, і я ловила, особливо фільм «Високий перевал», у нас там є совок, де ми навіть якісь кадри з цього високого перевалу показуємо, і уривки. І я пам'ятаю, що я прям цей фільм дивилася, і я там побачила саме масштабність. Вони зуміли якось в антиукраїнському фільмі показати О, до масштабність речі, я, цього. Оксана, у мене ідея виникла. Нам треба зробити совок про бандерівців в совку. Ну так, ми А продовжили. як Ми ж запрашую, робили можемо, тоді. да, можемо до 1 січня для народження провідника це і зробити. Я тобі нагадую, що ми вже таке робили, але це ніколи не. Почекай, про бандерівців робили? Ну, ми ж хто народжується 1 січня? Ні, Він це народжується, про там Бандера. бандеру. Це Там про... про Да, Бандеру, так. окей. Дивіться, значить, продовжую цитувати унікальне соціологічне дослідження 1978 року. Коли ти останній раз був в кіно і що смотрел? Так, давай. Последний вистріл, поняття, не пам'ятаю. Невероятне приключення італійців в Росії. Транссибірський експрес. Последний вистріл. Високий блондин в чорному ботинці. О, це да. Сіятельні трупи. Ти пам'ятаєш таке? Я не знаю навіть, що це. Я пам'ятаю, комісар поліції обвиняє якийсь румунський. Какой-то знову итальянцы в России, итальянцы в России, итальянцы в России, итальянцы в России, четыре мушкетера, четыре против кардинала, конец императора Тайги. Чотири мушкетера, чотири мушкетера. Тобто, якщо так говорити за твоєю теорією, то діти в центрі Харкова хотіли в Європу.
якщо ти шукала Європу, так. Це поліцейський фільм італійський, Ну, наскільки от, я я ж кажу, зрозуміла. діти в центрі Харкова хотіли, шукали Європу. От в цих фільмах. Вони шукали, ні, ходили не на совєтські фільми якісь, а в основному, значить, на ось всякі європейські фільми згадували, що вони на них і, власне, значить, їх і пригадували. І вони Я би залишили. сказала, ну, Європа, наскільки це можна, вони шукали не радянське, от Ні, як це все європейське. європейські фільми, Що Оксана. американських нема, Ні, бо та їх не, жодного нема, що цікаво, да. а Той може їх не момент важливо, показували. послухай, американські фільми взагалі в Совку, це було таке діло, і хто були, то не були, а тому що з Америкою мінялися, значить, стосунки, а європейські були завжди, французькі були завжди, тому що з Францією не сварилися, з Італією не сварилися, італійські були завжди, розумієш, як мінімум, от ці два, ну, кластери, італійські і французькі фільми, були мексиканські фільми, їх тут не згадують, але Мексика теж не Это ж совки ж хотіли, значит, побудувати этот, блин, не империализм, как он назывался, интернациональный, это всесвітній інтернаціонал, и Мексика очень входила в їхні плани. Тобто були кластери іноземних фільмів, які завжди були присутні. Найбільше було, звісно, французьких, тому що, ну, чому, я не знаю, у мене є теорії, якщо раптом хто знає, чому в Совку показували багато французьких фільмів, пишіть в коментах, тут у нас є багато Ну, експертів. французька компартія була дуже, І дуже, італійська компартія теж була, вона розумієте? була трохи ревізіоністська. Але я пам'ятаю, знаєш, що про французьку компартію? Коли був якийсь з'їзд, то десь, ну, з'їзд партії збирався КПСС в СССР, і там, значить, десь через годину роботи казали, що товариші, французька компартія прислала для учасників з'їзду 5 тисяч гвоздик. Давайте проголосуємо, щоб передати їх нашим женщинам. А, От. да. Ну, Таке було. да, очевидно, що це була якась кампанія дуже заточена на кіно, тому що на питання твоя золота мечта, як я, була їх два типи золотих меч. Відділитися від музикалки, бросить музику, покінчити з школою навсегда і тут же поступити в ВГІК. Тобто стати, да, і тут в театральне училище або в ВГІК. Прямо в ВГІК це був Всесоюзний государственний інститут кінематографії. Вот, значить, кончить школу і не сойти з ума. Очень інтересно. Хороша відповідь. Значить, і тобто, от це, мабуть, театральний кружок, який сильно був поведений на кіні. І на зарубіжних книгах, тому що абсолютно більшість авторів теж зарубіжних, в центрі Харкова от ці діти хотіли в Європу. Я багато разів казала про те, що Харків завжди прагнув ту саму Європу, навіть з часів комусь любимого, комусь нелюбимого Фітільова, Хвильового, геть від Москви даєш Європу. І от це от підсвідоме прагнення, або свідоме, я зафіксувала в этом, соціологічному опитуванні. І мені здається, що інтерес і цікавість постійно до європейських фільмів, вона підживлювала це прагнення Європи. Принаймні, мені так здавалося, якщо у когось були такі самі думки, як у мене тоді, будь ласка, пишіть в коменти, або, ну, які прагнення, або що ви шукали в фільмах, коли були дітьми, підлітками, там, юнацтвом, напишіть, будь ласка, нам з Оксаною, це завжди дуже цікаво. І що ви там знайшли? Що шукали? І що ви там врешті знайшли? Ну, я знайшла, наприклад, Британію, як вона, як її подавали. Мені страшно подобалося будь-які кіно, в яких показували Британію. Оскільки британських фільмів, здається, у нас не показували взагалі, тому що Британія була ворог, але зображували якось Британію фільми про Шерлока Холмса. Була та Рижська кіностудія, яка, значить, і Литовська кіностудія, які спеціалізувалися на фільмах про заграницю. Ой, я пригадую, інспектор Гул, там якесь чисто англійське Так, вбивство. так, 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 так. Вот. До речі, Ріна Зелена була в каком-то із вот этих. Вона не тому, що черепаха тортіла, а тому, що вона була в якихось, вона була таким, не тільки в Шерлоке Холмсі, а і в інших. Значить, я пам'ятаю, була така постановка дуже популярна з Раневської, «Странная місіс Севич», теж по якомусь британському, значить, п'єсі, яку крутили
носили постійно, вона була стакан стакан води води, пили. да. Так, І це все був косплей під Британію. До речі, це породило купу анекдотів, типу один совєтський джентльмен, або яким боком взагалі, значить, ці совки входять в... Ну, з одного боку, це було дуже цікаво, тому що переповідалися історії британські, але в совєтському стилі. І от це, ну, невідповідність, якби, з змісту і форми, чисто дуже сильно муляла очі. Хоча і були такі, ну, то, що дуже тоді подобалося, типу, значить, Шерлока Холмса, які совки чомусь досі крутять, що це, типу, краща постановка, ну, правда, в світі, ну, правда, світ об этом не знає, з гарантії не знає, тому що її ніхто не робив, і хто б перекладав, блін, на англійську мову постановку про Шерлока Холмса, зроблену, значить, криво і косо. Але на безрибі і рак риба, і для нас, дітей, які не бачили англійських, значить, британських якихось серіалів, це цілком сходило за британський серіал, наприклад. Але зараз є можливість дивитися в оригіналі з перекладом офіційно і на якихось там, не знаю, десь по якихось ютубах шукати. Тобто є можливість дивитися ці фільми. Вже Да, не треба. Абсолютно нормальні. І, до речі, значить, хто сумнівається в тому, що совєтське кіно це було лайно-лайнове, ви можете взяти фільми, наприклад, ну, Я не треба 60-х, надалеко 70-х років там. брати. Я от категорично проти, щоб люди щось Почекай, не досліджували. наші. Щоб А взяти фільми, наприклад, британські 60-х, і що? І 70-х. що з ними робити? І ну, про шпигунів, порівняти з совєтськими фільмами про Так шпигунів. совєтські все одно ж треба витягати, щоб Не дивитися. треба витягати їх. Ті люди, які пам'ятають фільми про Штірліца, наприклад, можуть подивитися, що ти недавно знаходила якийсь фільм із шпигунських таких снятих. Це Богомила Райнева, по-моєму, тайфуни Ні-ні-ні, Южного як якийсь Вьетнама. британський, може, це не ти, але ми знайдемо, значить. Британський. Да, якісь із постановок ранніх британських якогось такого серіалу, який потім, значить, або якоїсь твору, який потім зробили совки. Безумно класно. А, рання Міс Мапл. Міс Мапл 50-х років. Це шикарний серіал, який зовсім не гірший, ніж той, що показують. Або подивитися ранні там 70-х. В чому моя ідея? Взяти. Ми порадимо, якщо треба, я навіть пораджу. Питаєте, взяти серіали британські, наприклад, 70-х років, і порівняти їх з серіалами приблизно на ту ж саму тему совєтськими. Совєтські, їх не треба знову дивитися, це те, що ви пам'ятаєте. Ну, наприклад, вам подобався такий-то серіал. Знайти аналогічний британський, подивитися і порівняти. Або, значить, кримінальні драми. Я колись надибала, коли вивчала німецьку мову, у них є щотижневий недільний кримінальний серіал «Таторт. Місце злочину», який йде, по-моєму, 70-го року. І просто подивитися навіть 70-х років німецькі кримінальні, значить, драми і порівняти їх з совєтськими вот этими безумними, значить, детективами, які люди досі згадують, типу там про Жеглова і що-то таке. Це небо і земля, розумієш? А Це тепер різні реалії. питання, чому люди це досі згадують? А що їм ще згадувати? Ні, Що за почекай, пам'ятка? Наталка, ти можеш мені дати сказати, чому вони Сорі. згадують? Це не тому, що їм нема чим зайнятися. В них от в Україні жити, в них є про що думати зранку до вечора. Чому вони досі це згадують? Тому що це один із напрямків російської пропаганди. Тикати в український інформаційний простір велику кількість різних сторінок, блогів, роліків. А пам'ятайте, який хороший фільм ми смотрели в дитинстві. Якщо ви зайдете хоча б на одне це, а пам'ятайте, то далі алгоритми американських соціальних мереж будуть вам підкидати кожен день, як не Штірліца, то Черепаху Тортілу, як не місце зустрічі змінити нельзя, то Москва сльозам не вірить. І далі у вас буде таке враження, що ви прямо в оточенні людей, які обговорюють ці фільми, які вважають ці фільми дуже хорошими. І якщо я, ну, я просто займаюся цим дослідницькою метою, і я коли таке бачу, я заходжу в коментарі і дивлюся, там є багато людей, які українською мовою починають обговорювати цей фільм. Що вони таким чином роблять? Вони сприяють більшій популярності цього допису,
А що хоче Російська Федерація такими дописами, які вона поширює? Російська Федерація такими дописами готує ґрунт до того моменту, коли війна скінчиться. Ну, це колись може статися, і треба буде знову нагадувати, як було хорошо нам в місті. Ну, Тому вони вони зараз нагадують, власне, вони продовжують це нагадувати весь час, і але про що ж я і кажу, що і тоді вони вийдуть вже не тільки з фільмами, а скажімо, що ми ж тут ні при чому, це ж так сказати правителі, а ми всегда смотрели Глеба Жеглова, ми ж люди там добрі, чесні, виросли на одних і тих же фільмах. І це буде ґрунт, щоб ми знов забули те, що вони з нами робили 300 років і що вони робили з Україною. Тому дивитися оцю всяку фігню не варто. Повірте, я, наприклад, зараз дуже шкодую, що я в дитинстві, ну, не мала можливості таких, які мають діти зараз, що я не мала можливості подивитись той фільм, який мене більше цікавить, чи не мала можливості якусь музику послухати, чи в подорож поїхати, те, що мають зараз, скажімо так, сучасні діти, чи навіть прочитати, як люди живуть в тій країні від тих людей, не з газети «Правда», а від тих людей. І я дуже шкодую, що в мене голова напхана оцим всім радянським непотрібом, тому що, ну, в СССР навіть як би ти не старалась уникнути цього непотребу, він все одно висів зі всіх сторін. Я дуже прошу, ті, хто нас зараз дивиться, цінуйте ті можливості, які ми зараз маємо. Намагайтеся дізнатись нове. Про совок ми вам і так розкажемо, скажімо, з іншим поглядом. Але ви використовуєте можливість, щоб дізнатися щось нове. Про культуру, про звичаї, про інші країни шукайте, але, знову ж таки, не шукайте цього в російських джерелах, тому що вам там набрешуть. То, що Оксана тільки що говорила, я знову кажу про те, що у нас є такий авторський освітній продукт для дорослих школи інформаційної безпеки, де ми, власне, О, все дамо досліджуємо. посилання І, внизу. да, і цьому всьому ми дамо посилання на один онлайн-курс, який ми недавно розробили останній. І ми більше будемо про це говорити. А ще я додам до того, що Оксана сказала, совок нав'язливо вчив людей дивитися одно і то же багато разів. Для чого? По-перше, щоб воно залізло в мозок намертво і там закріпілося. Ну, тому що так працює, в принципі, наш мозок, що якщо дуже багато повторювати, то воно таки там закріпиться, як про те, що говорила Оксана. А по-друге, воно, щоб люди не шукали іншого. А як показує сучасне уявлення нейронауки, чим більш різноманітний досвід у людини у всьому, в тому, що вона чує, в тому, що вона бачить, в тому, що вона їсть, в тому, що вона робить, тим здоровіша людина. Тому, будь ласка, шукайте нове, вивчайте нове, знаходьте нове і буде вам щастя. А також підписуйтеся на наші совки. Так, підписуйтесь на наші совки, і ми дуже раді новим глядачам, нашим давнім глядачам, вашим коментарям. Тому до нових зустрічей! До нових зустрічей, до нових совків.